Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про проблему, з якою ми з дружиною стикнулися нещодавно, тому що в Польщі зараз досить багато українців є, і зрозуміло, що досить важко знайти житло. Я думаю, що багато з вас, друзі, вже стикалися з цим питанням, або ж ваші друзі, знайомі шукали. Якщо це так, напишіть, чи було вам легко знайти житло? Тому що зараз я вам друзі розповім. Як мені вдалося знайти житло, скільки часу я на це витратив, і скільки мені доведеться вит... витратити грошей? Також друзі, нагадаю, що ми і надалі проводимо збір коштів для допомоги в Україну. І зараз ми збираємо друзі на пожежну машину, яка коштує 67 тисяч злотих. Цю пожежну машину ми вже зарезервували, лише не вистачає коштів. На сьогоднішній день ми вже зібрали 15 тисяч злотих, плюс-мінус там трошки більше вже є. І звичайно ж, відеозвіт буде гарантовано, так як і з аптечним трейлером. Посилання буде на це відео в описі до цього відео. Ну і звичайно ж, друзі, хочу вам розповісти цю історію, з якою ми стикнулися десь 3-4 тижні тому. Друг мені каже, переїжджай до нас, тут є більші можливості, тому що більше місто. І це місто є краків. Ну і, звичайно ж, ми вагалися з дружиною. Дружина дуже не любить переїжджати, тому що потрібно завжди прибирати мешкання, потім його здавати і знову переїжджати на нове, знову там прибирати. Ну і від Жешова до Кракова не так і близько. Ну а з проблемою те, що знайти житло буде важко, я навіть над цим не задумувався. Я подивився оголошення на OLX, їх там було достатньо. Ну і звичайно ж, я почавши уже телефонувати сам особисто до поляків з проханням, чи вони винаймуть нам житло із дитиною. Ну, Те, що дитина у нас, це ще менше з тим. Але коли поляки чули мій акцент, відразу питали, який я на радовощі. Тобто, звідки я. Походжу, з якої країни, і коли я казав, що українець, то вони одразу починали чомусь вагатися. Я не розумію, з чим це пов'язано. Хоча я кажу, що я вже проживаю в Польщі 4 роки, але їх це не цікавить. Вони відзвоняться, тому що вони отримали ще 60 телефонів. І повірте, це не були телефони від українців, це були телефони від поляків, тому що саме поляки також не можуть знайти для себе житло у зв'язку з тим, що поприїжджали дуже багато українських біженців до Польщі і. Та ріелторша, яка нам винайняла все-таки житло, вона сказала: коли вона виставила оголошення з самого ранку, о 7 ранку, позавчора, то вона отримала за цілий день близько 70 телефонів. Вона відразу казала: якщо ви хочете зняти житло, то приїжджайте і дивіться. Але люди хотіли просто попитатися і так далі, і так далі. Ну і якось нам повезло, і вона вибрала нас. Але друзі, ви розумієте, що я порівнявши статистику, від лютого місяця, коли почалася війна від 24 лютого, саме в місті краків ціни на винайм помешкань піднялися в районі 500-1000 злотих. Тобто, якщо вони до війни коштували. За винам там двохкімнатної квартири це 2 тисячі злотих. На сьогоднішній день це вже 3000 тисячі злотих. Звичайно ж, це є недешево. На сьогоднішній день я плачу за це помешкання, де я зараз проживаю і де знімається це відео, це 2 тисячі злотих, можна сказати, зі всім плюс електроенергія. А зараз в таке ж саме житло, якщо я переїду в місті краків, так воно є більше, там більше населення і, можливо, все дорожче. Ну, то я буду платити понад 3000 тисячі злотих. Так, це немало, але. Знайти житло просто нереально. Ти дзвониш вже зарезервовано. Дзвониш зарезервовано. Уявляєте собі, три тижні я дзвонив майже кожного дня. Не скажу, що кожного дня, тому що кожного дня не виставляли нові квартири. І ми дзвонили з дружиною по черзі, і саме вона, задзвонивши до цієї ріалторші, змогла домовитися уже за те, щоб ми приїхали, подивилися це приміщення, ну і зарезервували, тому що ми ще проживаємо місяць на цьому житлі. І повірте, друзі, я думаю, що в кожному місті така проблема. Найкраще це шукати на двох сервісах, як і я це робив: це OLX і Otodom. Друзі, на якому сервісі ви знайшли своє помешкання, напишіть в коментарях під цим відео. Тому що, якщо ви скажете на маркетплейсі через Facebook, то я вам скажу наступне: досить і досить важко знайти там житло, тому що якщо ти входиш на оголошення, відразу пише, що це агенція нерухомості. Я теж знайшов через агенцію нерухомості, на жаль, житло, тому що іншого виходу не було. Бо просто нереально задзвонити і зарезервувати це житло. Коштує така послуга цієї Агенції нерухомості рівно стільки, скільки ви повинні заплатити за одномісячний винайм житла. Тобто, в моєму випадку, це 3000 злотих. Скажете, це досить дорого, Сергію. Я з вами погоджуся і треба буде якось ці гроші віддати, які ми складали теж. Нелегко, ну але я ще раз кажу: виходу іншого немає, бо просто немає вільних місць. Ця жінка, яка нам виняла, винайняла цю квартиру, сказала, що дійсно існує досить і досить велика проблема. Немає такої проблеми проблеми із купівлею нерухомості, а от з винаймом, реально, в місті Жешу, в місті Краків, як у вашому друзі, місті в Польщі, напишіть. В коментарях під цим, під цим відео також вона казала, що коли війна почалася, десь через пів місяця після того, телефонували до неї українці і говорили, що ми готові вам готівкою одразу заплатити за півроку всю суму, але дайте нам житло. Ну, як я, звичайна людина, яка проживає в Польщі. Може конкурувати з такими людьми. Наприклад, якби до вас зателефонували і сказали, що ми винаймемо у вас житло на, на півроку вперед і зразу всі гроші віддамо. Ви б не винайняли такій людині житло? Звичайно, що так, навіть якщо це українець. Ти одразу дістаєш цю суму і ти просто. Не хочеш нікому вже там вірити, віддавати комусь іншому помешкання, е, знову ж таки перевіряти цю людину і так далі, чи вона спроможна буде платити наступних півроку чи ні. А таким чином, тут зразу людина тобі кеш на півроку вперед дала, і все окей. Тому люди, дорогі українці, перед тим, як їхати до Польщі або ж перед тим, як змінювати помешкання, приготуйтеся до того, що вам досить важко буде знайти житло. А ще плюс до того, є шахраї, про яких також не треба забувати. І... Ніколи в житті не скидуйте аванс, не резервуйте, скинувши аванс помешкання, тому що ви можете попрощатися з цими грошима. Ми з дружиною сіли в автомобіль і поїхали, хоч це було 200 кілометрів від нас, дивитися, все подивилися, підписали те, що ми дали аванс за те, що ми в'їдемо там від е, 15 травня, і лише тоді. Ми заплатимо повністю всю оплату, і це буде через нотаріуса відбуватися. Чому через нотаріуса? Ну тому, що нас не зможуть вигнати протягом того часу, на який ми підпишемо умову. Умову винайму помешкання. Це також потрібно, друзі, вважати, але це не є безкоштовно. Якщо ви не знали, це коштує 150 злотих, але тоді ви більш безпечніші. Ну, звичайно ж, якщо ви з дитиною, ну, то вас і так не вижнуть, тому що Кодекс цивільний говорить в Польщі, що таких сімей ну, важко досить їх вигнати з помешкання. Якщо, наприклад, ви продасте помешкання або ж ваш власник продасть помешкання. Тут все інакше працює. Не знаю, як в Україні, хоча мені здається, що не аж так. І, власне, от така, друзі, історія. Досить важко з цим боротися. Я переживати вже почав, але нам просто вдалося, що саме нас, 70 людей, ця е, представниця Агенції нерухомості, саме нас вибрала. Це круто. І вчора ми витратили цілий день для того, щоб це все організувати. Ну і, звичайно, лишився переїзд. Це найтяжчий процес, напевно. Адже переїжджати не так то й просто. Якщо ви це знаєте, ну то, друзі, поставте свій підпис під цим відео, ну або ж натисніть, натисніть просто помешкання, точніше, лайк. Ну, от я, друзі, історію хотів з вами поділитися, тому що вона буде для когось корисною і потрібною, щоб ви розуміли, що зараз в Польщі тяжка ситуація із винаймом житла. Це правда, ніхто цього не приховує. Більше того, ціни підросли вгору. Це звичайно неприємна ситуація, ну але я вам розповідаю так, як є тут насправді, тому що я тут живу понад 4 роки і орієнтуюся в ситуації. Ну що ж, друзі, подивимося вже, що буде в майбутньому. Я вам дякую за те, що ви дивилися це відео. Ну і, звичайно ж, побачимося вже в наступному випуску.